До редакції «Об'єктива» звернулися обурені мешканці житлового комплексу «Садовий». Три новенькі будинки, яким не виповнилося ще 5 років, приховують собі безліч проблем та аж ніяк не обіцяних відмінних умов, стверджують люди. За їхніми словами, у нових домівлях не функціонують вентиляційні відводи, запахи з нижніх поверхів розповсюджуються вище. У квартирах стоїть їдкий сморід намішаних продуктів. Сначала нам говорили, подождите, дом сырой, вот он нагреется и все заработает. Ничего не заработало. Установки протипожежної системи на кожному з поверхів жителі домагалися збоєм. У результаті, стверджують, шланги хоч і з'явилися, але сама система не підключена і у разі чого екстрено не спрацює. Шланг не підключен к трубі, а это... Счет йде на мінус. Нас водять підземним паркінгом, кажуть, під час злив весняних відлиг зі стелі лється вода. Це стіна плачу, як її жартома прозвали жителі. Патьоки не зникають навіть у період відсутності опадів. Отсюда були просто фонтани. Недоліки з боку забудовника компанія-керівник повинна була усунути до 1 вересня. Мешканці надають документ, де ці зобов'язання чітко прописані. Однак віз і нині там, зітхають люди. Непорозуміння почалися близько 10 місяців тому. Мешканці не змогли укласти договір з управлінською компанією, отримати звіт за роботу минулих років. В течение 10 місяців помінялось 6 руководителей. Тобто ми приходимо на зустріч, у нас йде конструктивний діалог, ми о чому-то договорюємося, проходить місяць-півтора, ми знову приходимо на зустріч, і нам знову представляють нового директора. Жителі вирішили створити ОСББ, стверджують, що після цього їм буцімто почали вставляти палки у колеса. Кілька днів тому, наприклад, відключили вантажний ліфт. Якоби за неуплату. Опять же, сам ЖЕК говорить, що не оплачує, где-то процентів 20 від всіх жителів. Навіть якщо посчитати калькуляцію, ісходя із їх же тарифа, то ніякої задолженості за всі комунальні платежі у жителів немає. Однак у компанії заявляють, здивовані та обурені такою кількістю претензій. Представники фірми стверджують, неодноразово роз'яснювали кожну статтю кошторису і в електронному вигляді, і на папері. Мені дуже прикро, що такі висновки на Садовому сталися з приводу саме комунікації, бо саме у цьому будинку є дуже активні мешканці, які з нами не те, що намагалися встановити, за що вони сплачують, а вони навіть намагалися уточнити кожну статтю калькуляції. У компанії стверджують, що сплачувати установку системи пожежогасіння жителі відмовилися. Додають, навіть виводили людей до підрядників для узгодження ціни, а ліфт, пояснюють, відключили тому, що домовласники не повністю розрахувалися за послуги. Там є заборгованість на сьогоднішній день 158 тисяч. Після того, як було зупинено роботу ліфта, у період з 2 по сьогоднішній день надійшло 16 тисяч від співвласників. Тобто не може компанія нести такі збитки, не отримуючи від співвласників компенсацію цих витрат. Щоб укласти нові договори, кажуть компанії, потрібна ініціатива жителів та загальні збори, у яких будуть визначені уповноважені особи на підписання договору. На таких зібраннях і затверджується тариф, складається докладний кошторис. За підсумками таких зборів мешканці можуть або погодитися з тарифом, або звернутися до іншої компанії, або створити ОСББ. На сьогоднішній день ми готові до співпраці з Садовим, і готові також до обрання їх форми управління ОСББ. Аліка Піхтерева, Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив».